медичний скандал у Броварах. У чому звинувачують медсестру, яка врятувала школярку? Демократію під ялинку. Який подарунок на Різдво уборці приготували для влади? Доходи з відходів, як у Бразилії, роблять гроші зі сміття. Говоримо про події, якими почався тиждень. Я Ольга Бондарчук. Добрий вечір. Двох військових поранено минулої доби на Донбасі. Російські окупанти 16 разів порушували режим тиші. Із БМП, гранатометів, великокаліберних кулеметів та стрілецької зброї ворог атакував позицію об'єднаних сил уздовж усієї лінії фронту на Донецькому напрямку. На Маріупольському біля Водяного найманці застосували заборонені мінськими узгодами калібри. За даними розвідки, у противника серйозні втрати. 8 загиблих, 3 поранених. Зранку бойовики атакували підрозділи армійців поблизу Гнутового. У Кропивницькому попрощалися зі старшим сержантом Віктором Куроп'ятником. Військовий загинув від кулі снайпера 13 грудня під час виконання бойового завдання неподалік села Гнутове. Віктор вступив до лав Збройних сил у травні 15-го. Служив командиром десантно-штурмового відділення батальйону морпіхів. Після демобілізації ненадовго повернувся до своєї родини, але у жовтні цього року знову пішов на війну за контрактом у десантно-штурмову роту. У загиблого залишилися дружина і 3 синів. Поховали героя сьогодні на Алеї Слави Рівнянського кладовища за всіма військовими почестями. В останню дорогу його прийшли проводжати кілька сотень людей – рідні, друзі, бойові побратими, волонтери. У Кропивницькому оголошено день жалоби. Хочу сказати спасибо за те, що воспитали такого, за те, що жені підтримували його службі во всьому, тому що тил – це краще, то, що може бути. Сьогодні на Генасамблеї ООН розглянуть проект резолюції щодо мілітаризації Росією Чорного та Азовського морів. Його раніше внесла Україна, повідомив Петро Порошенко. За словами глави держави, уже 41 країна погодилася бути співавтором цієї резолюції. Президент додав, що Київ активно веде роботу з формування пакету так званих азовських санкцій, пов'язаних з агресією Кремля поблизу Керченської протоки. Нагадаю, 25 листопада російські прикордонники захопили 2 українських катери і рейдовий буксир. 24 моряки вже 3 тижні перебувають у російському полоні. А завтра у Брюсселі відбудеться засідання комісії Україна-НАТО на рівні послів і за участі віце-прем'єр-міністра України Іванни Климпуш-Цинцадзе. Запланована також її зустріч з генеральним секретарем Альянсу Єнсом Столтенбергом. Нагадаю, раніше Будапешт блокував проведення комісії Україна-НАТО. Міністр закордонних справ країни Петер Сіярто заявив, що знімуть вето лише за умови, якщо Київ відновить права угорської громади в Україні. Євросоюз виділить Україні 54 мільйони євро на підтримку енергоефективності. І ще 37 мільйонів нададуть для реалізації інших проєктів в рамках угоди про асоціацію. Ці та інші договори підписали сьогодні у Брюсселі. Там перебуває делегація з Кабінету міністрів. Олена Абрамович розповість більше. Прем'єр, віце-прем'єр та інші українські міністри щороку тут, у Раді ЄС, очікувані гості. Звітують, як просувалося втілення угоди про асоціацію та отримують чергову допомогу. Підписали сьогодні 8 угод різноманітних, в тому числі в розбудові інфраструктури українських автодоріг, в тому числі і підтримки української освіти, і в тому числі профтехосвіти. В багатьох інших сферах. Мова про кредит від Європейського інвестиційного банку для Міністерства освіти на створення центрів професійної досконалості. Окрім того, передбачені грантові кошти для утеплення та підвищення енергоефективності будівель закладів освіти, а ще на програму з утеплення житлових будинків. Будувати дороги та розв'язки планують на Львівщині, Тернопільщині та Рівенщині. Верховний представник ЄС Федеріка Могеріні нагадала і про фінансову допомогу припортовим містам, які постраждали від економічної блокади Азовського моря. Допомогти з новими санкціями проти Росії Євросоюз поки що не готовий. Могеріні наголосила, за останні півроку ЄС і без того значно посилив обмеження.
У четвер лідери ЄС поновили секторальні санкції проти Москви, прив'язані до повного виконання Мінських угод. Минулого понеділка міністри закордонних справ поновили списки з прізвищами відповідальних за так звані вибори на сході України. І кілька місяців тому ми запровадили нові обмеження проти компаній, які будували Керченський міст. Наразі в ЄС немає повної згоди щодо впровадження нових санкцій. Тож Брюссель обмежується засудженням агресії Росії та закликами до Москви забезпечити вільну навігацію через Керченську протоку. Український прем'єр укотре висловив пропозицію відповісти Росії дзеркальними заходами, не пускати російські кораблі до європейських портів. Та прокоментував заяву російського міністра закордонних справ Сергія Лаврова про те, що нібито Україна є ініціатором провокації в Азові. Україна ніколи, ніде не створювала жодних прецедентів щодо провокацій. Це є абсолютно брутальний напад Збройних сил Російської Федерації під їхнім державним прапором проти нашого суверенного, проти нашої суверенної держави, проти українського флоту і проти українських моряків. Деякі країни ЄС наполягають на необхідності спорядити міжнародних спостерігачів до Азовського моря. Утім, конкретики щодо цього питання поки що немає. З Брюсселя Олена Абрамович, Вадим Свиридонов. Новини. Європейське бюро телеканалу «Інтер». Україну й далі засипає снігом. Найбільша негода вирує на заході країни. Через заметілі там утворилися величезні затори, а чимало водіїв опинилися у сніговій пастці. Про ситуацію на дорогах західних регіонів у наступному сюжеті. Рясні снігопади паралізували рух на більшості доріг Прикарпаття. На трасі до міста Городеньки водіям довелося свої ваговози майже викопувати. Через ожеледиць утворилися затори й на трасі державного значення Івано-Франківськ-Львів. Рятувальники витягали зі снігу автівки швидкої, легковики, рейсовий транспорт. В автобусі перебувало 9 людей, з них троє діти. Забрали цих людей, перевезли до населеного пункту в безпечне місце. В Калузькому районі автобус туристичний, в складі автобусі перебувало 45 осіб, теж надали допомогу по буксируванню. Загалом за добу понад два десятки викликів. Спровокувала негода і чимало ДТП. У селищі Делятин вантажівка вилетіла з дороги і впала в провалля. Складна ситуація на дорогах і в самому Івано-Франківську. Ви знаєте, щось зовсім не прибирають, не чистять і дуже шкода. Важко йти, важко рухатися. Сніг паде, сніг не прибирають. Від самого ранку їздив, ще ні одної машини я не бачив, щоб прибирала дорогу. Комунальники виправдовуються, працюють без передиху. Та через сильний снігопад, який не припиняється вже другий день, не встигають чистити дороги. А ось щодо неприбраних тротуарів, то тут, кажуть, не лише їхня провина. Всі магазини, всі суб'єкти господарювання, всі заклади соціальної сфери, приватні домогосподарства, вони повинні сніг чистити, не прилало свою територію. На Буковині зарушниками негоди стали десятки фур на автотрасі біля села Ренгач Новоселицького району. На Волині за вихідні випало до 20 сантиметрів снігу. Більшість доріг області стали непроїзними. Луцьк практично завмер у заторах. Останні роки ніхто не чистить, не прибирає, абсолютно. Отако люди, що трохи почистять, то й все. По два рази їздимо по місті, то воно вже припорошене. От тільки що минут 15, як кончено, гляньте, бачите, що вже знов те саме. Замало дороги на півдні. Під Одесу рятувальники витягли з десяток автівок, які застрягли в снігових пастках. Біля села Новоподільське, щоб урятувати три легковики з дітьми, надзвичайники вивели важку техніку. Даніл Снісар, Жанна Дучак, Сніжана Сидорук, Зиновій Автанас. Новини, телеканал «Інтер». У Броварах розслідують випадок, що стався в одній зі шкіл минулого тижня. Восьмирічній школярці раптово стало зле під час перерви. В неї зник пульс і зупинилося дихання. На допомогу прийшла шкільна медсестра. Саме завдяки її вчасним діям дівчинка вижила. Але тепер медпрацівниці намагаються звинуватити у неналежному виконанні професійних обов'язків. У ситуації розбиралася Ольга Клюєва. Восьмирічну Софійку до цього медпункту приніс на руках учитель фізкультури. Перед уроком дитина раптово впала на підлогу. Вчителі, які кинулись на допомогу, кажуть, дівчинка не дихала і пульсу не було. Без свідомості дитина була. Прекратилось у неї дихання, почала їй робити штучне дихання, рот в нос. Тим часом вчителі телефонували на швидку, але медики прибули майже через півгодини, хоча станція розташована зовсім неподалік. Як з'ясувалось, диспетчер переплутав адресу. Замість 306-го направив медиків у 36-й будинок на інший кінець вулиці. Чуть-чуть ліміт був нарушен.
Но, опять же, это в связи с путаницей адреса. Потому что адрес, который был получен бригадой, он находится в одном конце города, а действительный адрес находится совершенно в другом конце города. Вот, слава Богу, девочка жива, с ней все хорошо. Доки їхала швидка, шкільна медсестра робила дівчинці штучне дихання. Коли лікарі зрештою дісталися школи, дитина вже отямилась і почала дихати сама. Та під час доповіді про надзвичайну подію в Броварській раді депутати дійшли висновку, що медсестра неналежно виконала свої обов'язки. На якій підставі під час свого робочого дня медсестра була відсутня в своєму кабінеті, при тому, при всьому, що медичний кабінет, де вона повинна бути, був відкритий. Висновки депутатів обурили батьків і дітей, які були очевидцями. Вони стверджують, медсестра повернулася до кабінету, щойно дізналась про подію. І саме вона надавала дитині екстрену допомогу. Ми зразу ж побігли за медсестрою. Медсестра прийшла швидко, навіть минути не пройшло. Забирали дітей. Якраз в цей період закінчилось 5 уроків і забирали дітей. Достатньо багато із моєго класу, де мій дитинок вчиться, свідчили, що Єлена Анатольовна була на місці. Як повідомила шкільна медсестра у медпункті. Від початку навчального року були відсутні медикаменти для надання екстреної допомоги, попри те, що відповідну заявку вона подала директорові школи ще у вересні. Мене цікавило це, для невідкладної допомоги оці ліки. Тобто у вас не було їх? Оціх не було. Мені ці ліки дали на наступний день після того, що як з дівчинкою це трапилось. Попри численні запити, жодних коментарів від директора школи ми не отримали. Ольга Клюєва, Андрій Ярковий. Новини, телеканал «Інтер». Жителі села Аджамка на Кіровоградщині просять владу відбудувати їхню музичну школу. У вересні там почав руйнуватися дах, і приміщення визнали аварійним. А учні відтоді з інструментами поневіряються по закутках звичайної школи. Тож батьки і вчителі благають чиновників повернути дітям можливість повноцінно навчатися. Ось репортаж. Це відеозвернення записали батьки, діти та викладачі музичної школи в селі Аджамка. Їхня мрія – зберегти музичний заклад у селі та відбудувати колишнє приміщення. Просимо, будь ласка, допоможіть врятувати музичну школу заради дітей і їхнього майбутнього. У нас більше 50 дітей, куди навчається і повинно мати рівні можливості з усіми іншими дітками із міст. Маленька кімната, клас праці, спортзал або підсобка. У цих закутках вже кілька місяців туляться учні музичної школи. Зараз наша музична школа знаходиться в загальноосвітній школі. Тут нам дали, виділили ось кабінети. Ну, звичайно, це кабінети не пристосовані для музики і музичних занять. У музшколі навчається понад півсотні дітей, та належних умов для повноцінних уроків зараз немає. В таких умовах, звісно, незручно займатися, тому що це клас трудових класів. І у них тут уроки, і ми приходимо, у нас на час дня, і ще тут діти займаються в цьому класі. Нас в цьому році хотіли дуже багато дітей записатися на гітару. От, і так вийшло, що я відмовила, тому що, я ж кажу, із-за таких трудностей, що такий стан, нам сказали нікого не брати, ніяких спеціалістів, а діти довго ходили, питали, коли ж, каже, буде гітара. Майже півстоліття музична школа пропрацювала ось у цьому приміщенні, а у вересні тут обвалилася балка. Тепер потрібно робити капітальний ремонт покрівлі. Коштує це понад 2,5 мільйони гривень. У сільраді кажуть, якщо лагодитимуть лише власними силами, будівництво затягнеться на роки. Сподіваються лише на допомогу благодійників. Тому ми маємо надію і стукаємо в усі двері, які тільки можливі. І маємо надію, що ми її відремонтуємо, тому що є діти, і діти хочуть навчатися і мати культурний розвиток. Допоки дорослі шукають допомоги у відбудові приміщення, маленькі таланти вчаться музики навіть у таких скромних умовах. Адже попереду виступи на всеукраїнських конкурсах. Олена Бринза, Володимир Кувакін. Новини, телеканал «Інтер», Кіровоградська область. Рука допомоги у Черкасах заради лікування трьох дітей влаштували масштабний благодійний аукціон. Лоти для нього передали відомі музиканти, спортсмени та письменники. Чи вдалося зібрати необхідну суму? Дивіться далі. 9 місяців тому в трирічної Златослави діагностували гостру форму цукрового діабету. Відтоді її не тішать ні іграшки, ні розваги. Рівень цукру в дитини стрибає кожні 10-15 хвилин. Боже, я боюсь, Боже.
Причиною хвороби, розповідає мама Злати, стало звичайне щеплення. В один день лікар зробила дитині одразу 3 ін'єкції. Вони спровокували діабет. Після цього життя родини перетворилось на справжнє пекло. Влаштуватися на роботу жінка не може, адже Злату не залишає ні на хвилинку. Є ряд побічних хвороб, які або спочатку їх не побачили, або вони вже виникли в процесі лікування. Ось на просі цих 9 місяців, що ми приймаємо інсулін. Важко в тому плані, важко, що пенсія дитяча, вона не розрахована взагалі на лікування. На Злату чекає дороговартісне обстеження у Німеччині, на яке в Олени зараз немає коштів. Благодійний фонд вирішив влаштувати аукціон, аби зібрати гроші. У керівника проєктів фонду Юлії таких підопічних ще двоє. Перед початком торгів дівчина помітно нервує і передивляється на телефоні звернення 13-річного Данила. Підліток потрапив під потяг і потребує термінової операції. За півроку я пережив вже 5 операцій і це ще не кінець. Але я хочу подякувати всім людям небайдужим, які мене підтримують фінансово, морально. Завдяки ним я тримаюся. Допомогти у збиранні коштів на лікування цих дітей зголосилися відомі спортсмени, музиканти та митці. Боксер Олександр Усик передав свою кепку, футболіст Андрій Шевченко – м'яч із автографом, поет Сергій Жадан запропонував придбати зустріч із ним за філіжанкою кави. І таких ексклюзивних лотів понад 20. Якщо сьогодні прийдуть ці запрошені, а запрошених у нас досить багато людей, і абсолютно всі люди готові допомогти, мають добре серце і завжди беруть участь у таких акціях, то ми сьогодні зберемо цю суму. Я в це вірю. Щоправда, з майже 200 запрошених черкаських бізнесменів та політиків на аукціон прийшли трохи більше як 20, та й ті були не надто активні. Тому кожен лот доводилося буквально рекламувати. Ось, наприклад, як цей комбінезон капітана української команди Ігор Нескорених. Це не просто комбінезон, це комбінезон ветерана. І Нескореного, воїна, добровольця, капітана команди «Інвіктус Київ», який в цьому році повів за собою велику команду. В Австралії вони взяли нереальну кількість золотих медалей. Їм аплодували всі. На лікування трьох дітей потрібно 39 тисяч євро, але доброчинний аукціон не приніс і десятої частини від суми. За всі виставлені лоти організатори вторгували лише 60 тисяч гривень. Сергій Ружицький, Станіслав Кухарчук, Павло Тимошенко. Новини, телеканал «Інтер», Черкаси. Якщо ви теж хочете долучитися до шляхетної справи, стати чарівником для цих діток, ласкаво просимо. Реквізити ви бачите зараз на екрані. Також їх можна знайти на нашому сайті подробності.ua в розділі «Ми допомагаємо». Уряду США загрожує шатдаун. Простими словами, тимчасова зупинка роботи всіх державних органів. Це може статися вже 22 грудня, якщо до цього часу Трамп та республіканці не домовляться з демократичною партією щодо грошей на зведення стіни з Мексикою. Саме через цю розбіжність досі не ухвалено бюджет країни на наступний фінансовий рік, який розпочався ще 1 жовтня. Республіканці зажадали на спорудження 5 мільярдів доларів. Демократи погоджуються витратити щонайбільше 1 300 000. Якщо дійде до шатдауну, свою роботу припинить більшість держустанов, а мільйони держслужбовців відправлять додому. У Британії можуть провести другий референдум щодо Брекзиту. Цей варіант дедалі активніше обговорюють зараз, коли країна вкотре опинилася у глухому куті. Перспективи повторного голосування вивчала наш британський кореспондент Світлана Черницька. Другий референдум щодо Брекзиту. Щодня ця ідея знаходить дедалі більше прихильників. І тепер її вважають чи не єдиним реальним виходом із глибокої політичної кризи, в якій опинилась Британія. Мовляв, з огляду на останні події, люди могли змінити думку щодо виходу з ЄС. Одним із головних ідеологів другого референдуму є колишній прем'єр-міністр Тоні Блер. Ще кілька місяців тому другий референдум здавався неможливим. Та зараз із 50% ймовірністю ми можемо повернутися до людей із запитанням про Брекзит. Зрештою, це може бути виходом для прем'єра, адже вона зможе сказати: «Я зробила все можливе, мою угоду з ЄС відкинув парламент, тож люди мають вирішити те, що не може парламент».
Екс-прем'єр не просто агітує за новий референдум, він активно лобіює цю ідею в Брюсселі. За спиною уряду проводить паралельні перемовини, що дуже не подобається прем'єру нинішньому. Тереза Мей вважає, що втручання Тоні Блера лише шкодить Брекзиту. Сама вона непохитна, другий референдум неприйнятний. Такої ж думки дотримуються і її міністри. Я вважаю, що прем'єр цілком має рацію, що не підтримує другий референдум. Ми попросили людей вирішити. Вони це зробили і довірили виконання нам. Ми мусимо не підвести їх і реалізувати Брекзит. Втім, дуже ймовірно, що думка уряду зміниться. Час збігає, залишається менш ніж 4 місяці до дня виходу з ЄС. І менше за все політики хочуть покинути ЄС взагалі без домовленостей. Адже це матиме катастрофічні наслідки для британської економіки. Світлана Чернецька, Сергій Дубінін. Новини. Британське бюро телеканалу «Інтер». Демокрацію під ялинку. Такий подарунок на Різдво зажадали від прем'єра Віктора Орбана угорські демонстранти. В країні масові акції протесту. Які вимоги вивели людей на вулиці, розкаже Тетяна Логунова. Штурханина, сльозогінний газ і сутички демонстрантів із поліцією. Це кадри з Будапешта, де вже кілька днів не вщухають масові протести. Вихідними на вулиці столиці знову вийшли понад 10 тисяч людей. Щоб у такий спосіб привітати прем'єра країни Віктора Орбана з прийдешнім Різдвом і гучно заявити, їм не подобається політика уряду. Приводом для протестів стали зміни у трудовому законодавстві. Парламент Угорщини дозволив роботодавцям вимагати від співробітників працювати понад норму до 400 годин на рік. І оплачувати ці додаткові години не одразу, а впродовж 3 років. Це якесь рабство, заявили невдоволені угорці. Утім, трудова реформа – лише привід, не подобається демонстрантам і зміни в судовій системі, і законопроект, який дозволяє закривати неурядові організації. Словом, усі ініціативи уряду, які, на думку протестувальників, ведуть до згортання демократії. Невдоволення зростає, і разом з ним посилюються не тільки гнів і розчарування, а й стають гучнішими голоси, які прагнуть змін. З мене досить, з моїх друзів теж. Йдеться про опозицію і владу, які стоять по різні боки, і про невдоволення угорського суспільства в цілому. Протестували не лише в столиці. Демонстрації, щоправда, менш масштабні, охопили й інші міста Угорщини. Тетяна Логунова, Павло Лисенко. Новини. Європейське бюро телеканалу «Інтер». Мобільний додаток, який конвертує непотріб у гроші, вже рік успішно працює в Бразилії. І ще нещодавно місцеві сміттєві полігони були завалені тоннами відходів. Та з появою спеціальної програми екологічні показники покращуються. За яким принципом працює новий додаток – дивіться далі. Щодня Бразилія генерує 200 тисяч тонн відходів. І більшість із них опиняється на сміттєзвалищах. Вони забруднюють усе – землю, повітря та воду. Ба більше, матеріали, які могли б піти на переробку та принести 2,5 мільярда річного прибутку, опиняються просто під землею. Та останнім часом ситуація в країні поліпшилася. З появою спеціального мобільного додатку, який перетворив збирання сміття на повноцінний бізнес, відходів на звалищах поменшало. Принцип роботи простий. Програма пов'язує охочих позбутися мотлоху з тими, хто може його купити та переробити. Посередники у цьому ланцюгу – збирачі сміття. Вони отримують за це гроші. У нашому додатку зареєстровані колектори зі 191 бразильського міста. Їх уже понад 1000. Щодня вони отримують нові замовлення на вивезення сміття та доправляють його компаніям, які спеціалізуються на переробленні відходів. Будь-хто може зареєструватися у додатку. В особистих даних колектор вказує регіон, у якому працює, та типи відходів, які збирає. Приміром, старі меблі, пластик, скло, папір тощо. Ну і, звісно, залишає свої контакти. За цими категоріями його знаходять люди, які не проти позбутися всього цього непотребу. До появи цієї програми мені дуже рідко телефонували, щоб забрати вторсировину чи сміття. Але коли вона з'явилася, замовлення просто посипалися. Колектори забирають сміття на спеціальних візочках та доставляють його на фабрики. У середньому за кілограм пластику отримують 5 американських центів, за кілограм паперу або скла – 1 цент. Та й на тлі зростання рівня бідності в Бразилії додаток, який буквально обмінює сміття на гроші, є надзвичайно актуальним, вважають його розробники. Аліса Орлова, новини, телеканал «Інтер».
Експлуатацію усіх диких та екзотичних тварин у циркових гастролях заборонила влада американського штату Нью-Джерсі. Губернатор Філ Мерфі підписав закон Нозі, названий на честь 36-річного слона, який страждав на артрит, але його все одно змушували виступати в цирку, гастролюючи по всій країні. У штатах Іллінойс і Нью-Йорк теж є закони, які не дозволяють використання слонів у подорожах чи розвагах. Проте закон Нозі робить Нью-Джерсі першим штатом, який запровадив цю заборону щодо всіх диких та екзотичних тварин. У Барселоні відбувся видовищний протест через убивство тварин заради шкіри та хутра. Просто посеред вулиці зо три десятки людей повністю роздяглися та облилися червоною фарбою. У такий спосіб хотіли показати, на які страждання та біль приречені тварини через примхи модної індустрії. Протестувальники сподіваються, що цей перформанс змусить замислитися про свідоме співіснування з природою хоча б частину любителів хутра та шкіри. І на цьому мені час прощатися, тож дякую вам за увагу і до завтра.